З 1 вересня, якщо не дуже довго там коротко, до реклами залишилось. Коротко, з 1 вересня передбачається збільшення заробітних плат лікарям на 70%, медичному персоналу молодшому на 25%. Кошти закладено, кошти вже є і кошти будуть. Ці ж самі кошти передбачені в наступному році. Тому я вважаю, що ви отримаєте заробітну плату збільшену з надбавками до кінця місяця.